Так, на виході 193. Давай заснімемо зараз. Опа. 682. А тепер саме цікаве. Перекриваємо первинний воздух. Через колосник вже не попадає воздух. А тепер граємося із сторони. Опа. От і в режимі повільного горіння граємося. Да. Бачиш, полум'я виникає наверху. Воно не з дров виникає, а вже наверху. Тобто воздух змішується з газами, да. І отам воспламеняється. Трішки більше дамо йому. Є. Вже не лізеш наверх, що там? Ні. Да, з тобою. О, трішки пізніше. Добре, тоді.